Закриття першого хмельницького кінофесту відбувалося в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. На зазначену годину до зали червоною доріжкою сходяться запрошені. Головний організатор фестивалю Костянтин Дідковський розповів про закулісні моменти організації заходу. Що ми це робили вперше, і те, що відбувалось паралельно в двох містах великі заходи, переїзди членів журі, трансфери, оце було трошки важко. За його словами, переможці визначали в трьох номінаціях, та головною нагородою був гран-прі. Тут переможці обирали глядачі, каже Костянтин. Головний приз все-таки це приз глядацьких симпатій, і ми подивимося. Мені дуже цікаво, чи співпаде вибір глядачів і вибір професійного журі. Така інтрига. Головна нагорода кінофесту дісталася короткометражній стрічці режисера Віталія Кікотя «Сумні портрети». Бронзову статуетку та грошовий приз у 50 тисяч гривень отримує продюсерка фільму Злата Єфіменко. Емоції неймовірні просто. Дуже класно, що отримав одразу дві нагороди. Це і відзнака журі, і відзнака глядачів, що насправді найголовніше для будь-якого фільму. Злата каже, на що автори фільму витратять грошовий приз. На новий короткий метр цією ж командою наш чудовий сценарист Ігор Зайцев та режисер Віталій Кікотя. Думаю, що вони напишуть ту нову історію. Ця ж стрічка перемогла й в номінації короткометражних фільмів та отримала приз 15 тисяч гривень. Серед повнометражних стрічок переміг фільм режисера Семена Мозгового «Сіль з Буневіллю». Лауреати отримали свій грошовий приз 30 тисяч гривень. Продюсер Тарас Босик говорить, їхня стрічка перемогла вже не на одному кінофесті, хоча в Хмельницькому, додає, перемогла неочікувано. Це документальна стрічка, вона змагалася з художніми фільмами, і зазвичай глядачам більше подобаються художні фільми. Це дуже надихаюче, знаєте, вона така штука, розумієш, що все було не марно. Серед фільмів, які знімалися на території Хмельницької області, перемогла стрічка режисера Дмитра Мілієнка «Залиште полиці пустими для нас». Автори отримали приз 10 тисяч гривень. Так, задоволений. Якщо говорити про емоції, то вони дуже незрозумілі, але цілком позитивні. Усіх стрічок, які брали участь у конкурсі, було 29. Одну показували поза конкурсом. Костянтин Дідковський додає, їх зі 170 заявлених обрали члени журі, в складі якого були представники Держкіно, актори, режисери та продюсери. Продюсер Артем Колюбаєв розповів, відкрив для себе на фесті нову Хмельниччину. Та, каже, шкодує, що не знімали стрічку «Крути 18-19 у Кам'янці. Усе, каже, через логістику. Хмельниччині не вистачає аеропорту. Саме із-за логістики на той час ми розуміли, що це буде дуже важко доставити знімальну групу. Голова облдержадміністрації Сергій Гамалій розповів Суспільному, в цьому році хмельницьке літовище не відбудують, бо попередня вартість відновлення роботи аеропорту – 2 мільярди гривень. Та, каже, працюють над цим. То, що він нас буде, я впевнений. Коли, на жаль, не можу сказати, але ми йдемо саме цим шляхом. Стосовно видатків на проведення фестивалю, то Сергій Гамалій розказує, до організації долучилися більше 10 меценатів. Немає коштів з бюджету, нас підтримували Держкіно. Держкіно виділено на це 735 тисяч гривень. Нагадаю, усі 30 фільмів показували в чотирьох містах області – Хмельницькому та Кам'янці-Подільському – в кінотеатрах. У Красивої Шепетівці – просто небо. Адміністратор Хмельницького кінотеатру Михайло Шкаровський розповідає, їхній заклад не зазнав збитків від того, що протягом трьох днів тут показували безкоштовне кіно. На кожний захід приходило дуже багато людей. Майбутні глядачі до нас прийшли, я вважаю. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.